19 на годиннику. Час новин на телеканалі ЮА «Житомир». Мене звати Юлія Головнясур, до переклад Івана Черняєва. Вітаємо. Сьогодні о 9:30 люди на годину перекрили дорогу у Виступовичі, Могилі-Подільській, поблизу села Осикова Бердичівського району. Це представники місцевих фермерських господарств, які хотіли привернути увагу до питання законодавчого врегулювання продажу землі. Деталі у сюжеті нашої кореспондентки Аліни Домбровської. Все життя працюю в сільському господарстві. Ми були під Верховною Радою, нас не почули. Ми змушені проводити такі акції, щоб звернути увагу президента Верховної Ради про не на часі продаж землі. Бо не готова не інвентаризація землі, не її оцінка, не законодавчі акти, не банк землі. Без референдуму продавати землю ринку неможливо. У мене дружина після інсульту, мені треба дитину в школу завести. Нікого їх не цікавить, хай йдуть під Верховну Раду. Чого вони тут воюють? Всі герої тут. Міліція ходить не туди, не сюди, бо толпа боїться. Це, ну що тут робиться? Це була попереджувальна акція для влади, оскільки ті законопроекти кабміновський, комітетський, які вони мають поставити в порядок денний на розгляд Верховної Ради, вони, в принципі, суперечать вимогам аграріїв, оскільки це просто проведе до знищення малого та середнього аграрія. Тільки ми не є проти ринку землі, ми за впорядкований ринок. Ми будемо проводити такі акції, поки нас не почують. Це називається «Ні розпродажу української землі олігархам, а особливо іноземцям». От сьогодні активну участь прийняли фермерські господарства із Бердичівського, Ружинського, Андрушівського районів Житомирської області. Було близько 1500 осіб. Акція розпочалася о 9:30 і тривала до 10:30. І Бердичівську районну раду, і адміністрацію попередили наші аграрії з нашого району, з Ружинського району, про те, що з 9:30 до 10:30 буде перекрита траса М-21 в селі Осикова. На минулій сесії районної ради, це одностайно районна рада прийняла звернення до президента, Кабінету міністрів, до Верховної Ради щодо заборони зняття мораторію, для того, щоб мораторій далі продовжувався. На сьогоднішній день, якщо говорити про продаж землі, я думаю, що це питання надзвичайно важливе і питання національної безпеки землі. І я вважаю, що треба запитати у народу, у людей. 10 інспекторів патрульної поліції забезпечили охорону громадського порядку. 2 екіпажі автомобілів патрульної поліції забезпечували безпеку дорожнього руху. За даними патрульної поліції, у акції приймали участь близько 100 учасників. Надзвичайних подій під час мирної акції не трапилося. Окрім Житомирщини, всеукраїнська акція «Ні розпродажу України» відбулася ще в 12 областях України. На Житомирщині від вогнепального поранення загинула людина внаслідок конфлікту між єгерем та мисливцями. Ще один чоловік наразі перебуває в реанімації у важкому стані. Про це Суспільному розповів Дмитро Грещенко, керівник Коростишівського відділу Нацполіції. Нагадаю, конфлікт стався вчора у лісі на кордоні Радомшицького та Малинського районів. Троє єгерів, представники мисливської громадської організації, обходили ліс, де побачили невідомих людей, які, на думку єгерів, незаконно полювали. Під час перевірки дозволів та документів між чоловіками виник конфлікт зі стріляниною. Все сталося в лісовому масиві поблизу села Царівка Коростишівського району. Під час суперечки керівник мисливської громадської організації здійснив кілька пострілів із незареєстрованого пістолета у бік одного з полювальників. Той у відповідь вистрілив з мисливської рушниці. У результаті єгер, 41-річний киянин, від пострілу загинув на місці. А мисливця, 52-річного жителя Київської області, було доставлено до реанімаційного відділення Коростишівської лікарні. Першим зробив постріл із пістолета «Браунінг» директор громадської організації «Радомичівський мисливець». От, після зроблення пострілів особа, яка знаходиться зараз в лікарні, з боку полювальників, зробила у пострілу відповідь, чим нанесла вогнепальне поранення цьому директору, за результатом якого він помер. Всі особи на місці, які знаходились, були затримані.
житель Київської області, міста Броварів, був доставлений до Коростишівської районної лікарні. Зараз він знаходиться в тяжкому стані, зроблена операція, особа знаходиться в реанімації. Внесено кримінальне провадження за статтями 115 «Умисне вбивство» та статтею 263 «Незаконне зберігання вогнепальної зброї». Зараз проводяться слідчі дії, з'ясовуються всі обставини справи. Сьогодні на проспекті Незалежності 29, що в Житомирі, відновили будівництво автозаправної станції. Нагадаю, депутати міської ради 31 жовтня під час сесії скасували містобудівні умови та обмеження, які видали забудовнику. Також проти будівництва неодноразово виступали жителі навколишніх будинків. Близько 50 людей зібралися там і сьогодні. На цих кадрах проспект Незалежності у Житомирі. Тут ведуть роботи з будівництва АЗС. Протизаконні дії. У районі виникає кримінальна обстановка. Ви бачили, що більше сотні тітушок привезли до нашого мікрорайону. Вони кажуть, що це охоронна фірма. Але жодних документів, немає жодного посвідчення. То з цього роблю висновок, що будівництво незаконне і місцева влада це покриває. Ми хотіли побачити паспорт будівництва. Його взагалі немає, не було, не існує. Його тут ніколи не було за 2,5 роки. Цікава ситуація. Телефоном ми поспілкувалися з представником власника земельної ділянки, на якій споруджується автозаправна станція. Прийшли на сесію активісти громадські. І під тиском цих громадських активістів міська рада ухвалила таке рішення, яким скасувала містобудівні умови. Але при цьому є відповідна резолюція департаменту юридичного міської ради, який під час, скажімо, утворення даного проекту рішення дав свою резолюцію про те, що таке рішення буде незаконним. Поясню чому. Тому що містобудівні умови передбачені законом України про регулювання містобудівної діяльності. Конкретно прописано, хто має право взагалі їх скасовувати. Це або за заявою самої фірми, тобто нас, або суд, або головний інспектор Державної архітектурно-будівельної інспекції в результаті перевірки. Тобто міська рада не має права, згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, скасовувати містобудівні умови. На останній сесії ми скасували містобудівні умови забудовнику даному. Наша позиція поки не змінилася, але забудовник оскаржив це рішення в суді. Зараз йдуть судові слухання по цьому питанню. Суд виніс забезпечення позову. Це значить, що зупинив будь-які дії. Всі спори треба вирішувати тільки в суді. Ні один зараз орган нічого зараз не вирішить. Тільки того, як має бути суд. Тому, якщо мешканці чи самі звернуться, чи вже забудовник звернеться, але забудовник звертається по інше, він оскаржує свої містобудівні умови, мешканцям треба звертатися в суд і відстоювати свої права, якщо вони вважають, що вони були порушені. Всі ті документи, які міська рада видавала, ми вважаємо, що ми видавали їх правильно, але під тиском людей ми скасували містобудівні умови і обмеження. Але по закону так робити не можна було. Треба було все однак вирішувати його в суді. Орденом княгині Ольги третього ступеня нагороджено житомирянку Світлану Гресь. За 30 років літературної діяльності вона видала 10 поетичних збірок. Детальніше – далі. Почала писати ще з дитинства, років 12. Потім було дуже приємне знайомство з нашим відомим письменником Валентином Бориславовичем Грабовським, який звернув увагу на мою поезію, почав допомагати, редагувати, підказувати. Я почала їздити на літературну студію імені Бориса Тена, відому нашу обласну студію. І тоді вже почалися перші публікації, перша книга видана в 1992 році. Ще зовсім юному віці, і видана вона за псевдонімом Світлана Штацька, на той час це було моє прізвище дівоче, і зараз так я теж пишуся, Світлана Штацька. Досить приємно, що мою творчість відзначено на рівні держави. Думаю, що я буду подальшими кроками підтверджувати це високе знання і працювати для того, щоб моя література була відома.
Я маю 10 авторських книг, 8 з яких твори для дітей. І одна із збірок була відзначеною премією Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді в розбудові України, але саме в номінації за творчі досягнення. Будь-якої творчої людині не можна зупинятися на досягнутому, тому що це лише певна сходинка, лише певний етап. І мені здається, що навіть будь-яка премія, будь-яка відзнака, вона тільки додає творчій людині сил і бажання писати. Ну, мій улюблений вірш про Цуцика. Тато Цуцика приніс, чорні вуха, чорний ніс, чорні лапи, чорні очі, весь немов поріддя ночі. Чорний-чорний, як поглинка, чорна шийка, чорна спинка, чорний навіть язичок. Котиться з кутка в куток, шерсті чорний клубок, затаїться і мовчок. Але я його люблю, з ним читаю, з ним і сплю, і гуляю разом з ним, щоб ріс мій пес не злим. Паралельно зараз робимо дві книги. Я думаю, що незабаром вони побачать світ. Одна – це з філософською поезією. І такою невеличкі такі римовані чотири вірші, я б сказала. І інша – це теж твори для дітей. Уже зробила малюнки. І я ще відношуся до тих авторів, що поезія має відлежатися. Її треба ще раз вичитати, ще раз подивитися, показати критикам, показати іншим авторам. Щоб написати, треба володіти словом настільки, щоб знати, як називається ця квітка, як називається та зірка, як називається це. Ну, розумієте, це такий кругозір має бути широкий. Мрій багато, однієї немає, але мрію, звичайно, видати, укласти для дітей казки, які я пишу, але ще їх ніхто не бачив. Став цілі і працюй уперто, тоді й падіння не страшні, час визначить, що варто стерти, а що залишить для душі. На цьому наш підсумковий випуск новин завершено. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, завтра, 12 листопада, у Житомирі та області буде хмарна погода. Вітер південно-східний до 7 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 6 до 3 градусів з позначкою плюс. Вдень від 11 до 10 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується від 7 до 4 градусів вище нуля. Вдень від 12 до 11 градусів тепла.